Театральна сцена і хіп-хоп – речі, здавалося б, не поєднувані, проте для танку на Майдані Конго стереотипи не перешкода. Наприкінці березня гурт демонстрував свій симфонічний хіп-хоп у Харкові. Тепер черга дійшла й до Києва. Готували нову програму «Танки» з оркестром «Слобожанський». Шефство над проєктом Олександрові Фозі Сидоренку і Олегові Фаготу Михайлюці довелося ділити з диригентом. Працював диригент, він і аранжувальником був. Юрій Яковенко, як з'ясувалося згодом, коли ми грали на «Червоній руті» в Харкові, він тоді маленьким був присутнім, на балконі стрибав. А тепер ось так доля звела, і він так поставився до цієї роботи. Фозі і Фагот дізналися, що до деяких пісень узагалі не планували застосовувати оркестрову обробку. Останнє слово було за керівником оркестру. Пісню ми колись записали трек «Зроби мені хіп-хоп 20 років по тому». Просто для бонуса, просто прикол розказати, що було. Хто геєм став, хто в Ізраїлі, з головних героїв цієї пісні. І ось він там, ізраїльська тема, в нього там починають скрипки, якусь хаванагілу. Тобто він таку настільки занурився в матеріал, що він підкреслював навіть якийсь маленький полутон. Тобто у всій пісні два слова дають який акцент, він це підкреслював музикою або аранжуванням симфонічним оркестром. Ну це, знаєш, такий підхід був, на котрий ми взагалі навіть не розраховували, а він реально красавець. Завітали на симфонічний хіп-хоп у столиці друзі й колеги конголетівців. Знімальна М1 помітила біля входу Лілію Пустові Дмитра Шурова, який бігцем глянув на футболки від Тиннемака і чкурнув до залу, і Вадима Красноокого. Лідер Mad Hatz XL висловив свою точку зору стосовно того, чому Тиннемака заходилися експериментувати. На такі експерименти здатні ті рок-гурти, які вже в своєму основному форматі багато чого досягли, і хочеться спробувати чогось, скажімо, більш амбітного, тому що оркестр – це все-таки дуже серйозна планка і в плані професіоналізму, і в плані того, що якщо гурт недостатньо відомий, недостатньо популярний, він не зможе собі дозволити зробити концерт в великому залі, тому що він просто не збере цей зал. Чи то Тиннемака бере приклад із зарубіжних виконавців, чи ще з якихось причин. Та телеоператорам дозволили знімати лише перші три пісні. Спочатку вуха слухачів потішила оркестрова обробка пісня «Пані та панове». Далі пролунали «Шоколад» і «Забув». А коли об'єктиви камер уже були приспущені, конголесці зарядили прем'єрою нової пісні, назву якої ще не повідомляли. Цікаво, як поводився оркестр. Спочатку і на сцені, і в залі люди сиділи. А під час виконання деяких композицій музиканти відривалися від партитур і давай махати свичками. За губну гармошку час від часу брався диригент. Тиннемака тричі викликали на біс. Зазвичай усі музиканти при цьому йдуть за лаштунки. Однак цього не відбулося, і Фозі пожартував. Побережем ваш час, бо оркестру дуже довго виходити за сцену і повертатися. Після того, як музиканти відіграли на другий біс, близько третини глядачів вирішили, що вже кінець шоу, і залишили зал. Аж тут Фозі заявив: ну все, точно на коня. Плещучи в долоні, публіка залишила насиджені місця та почала танцювати.